Всім привіт! Приїхала до епіцентру. Хочу подивитися деякі дрібнички для кухні, для вітальні. В общем, багато всього такого необхідного. Зайшла у відділ подушок. Хочу подивитися декілька якихось цікавих подушок. Вітальні на диван, бо диван я хочу застелити трохи пледом. От, ще плед якийсь виберу. І хочу підібрати якісь гарні подушки. Але, чесно кажучи, не знаю, якого кольору. Звичайно, мене тягне на зелений, але я думаю, що я візьму якісь, можливо, молочні. До речі, оці дуже гарні. Дуже гарний колір такі. М'якенькі. От. І, можливо, хочу якісь з візерунком. Не просто однотонні. З якимось... Ну, щось типу такого, але не зовсім таке. Якоюсь текстурою, можливо. Насправді, дуже великий вибір, але всі вони якісь прості. Дуже прості. Ну, оці прикольні, але мені здається, вони дуже тепло виглядають по текстурі. Хочу якісь бежеві. Я бачила в Юску прикольні. От, і хочу ще тут подивитися, можливо, я тут щось візьму, щось там візьму. Оці гарні. І по знижкам, до речі. Так. Ці якісь дуже яскраві. Це, до речі, цікава нитка. Наче і приємна. Ще хочу глянути якийсь плед. Але я хочу не такого плану, не синтетичне, а більш бавовняне. Тому що ми дуже часто лежимо на дивані. Можливо, щось такого плану. От, і хочемо трошки застелити, щоб він не заюрзувався і щоб приємно було. От, але сірий я не хочу. Хочу або зелений, або бежевий. Щось такого. Цей великий плед, до речі, це 140 на 200. Він приємний, до речі. І тут бавовна. Приємний, але за кольором не такий, як я б хотіла. Оце, до речі, гарний теж. Зелений. Але не такий колір. Я бачила в Юску прикольний плед. А бавовна також, от, але хочу, да, подивитися ще щось. Ну, цей гарний, до речі, такий. Ну тут 80% бавовна, 20% фан. Це щоб він не м'явся, брався краще. До речі. Але синтетичний. Я, напевно, в клітинку не хочу. Оцей приємний. О, цей, до речі, дуже приємний. Ну да, він коштує, має бути приємний за таку ціну. О, от можливо щось типу такого, дивіться. Оцей, до речі, дуже гарний. І тут не можу зрозуміти. Поліестер, скоріш за все. Ну він такий тепленький, приємний. І колір дуже гарний, це мені подобається. Зараз почитаю, з чого він. Так, знайшла, з чого він. Оцей плед з бараньої шерсті. Ну, він гарний, мені подобається. До речі, дуже приємний. А розмір його 140 на 2 метри. Так, іду далі ще подивлюсь.
Я собі на заметку той пледик взяла, подивлюсь, що ще є. Всякі такі сині, сірі. Оцей гарний. Але він сірий, а я не хочу сірий, хочу щось інше трошки. Зайшла ще в один ряд. Ну тут все синтетичне, я не дуже буду дивитися. Бо синтетичні вони всі дуже гарні і всі на ощуп дуже класні. От. Навіть леопардові є трендові, рожеві леопарди. Але не зовсім те, що мені потрібно. Блін, синтетичних тут багато. Ось такі, ну, ці всі м'якенькі. Ось такі блискучі, мені подобаються. Ну, вони також синтетичні відчуваються. Ось тут висять, можна погортати, подивитися. Вони гарні, блискучі також, до речі, але щось типу такого не хочу. Оцей гарний, але синтетичний. А ці схожі на новорічні, наче новорічні свята. Такі м'якенькі. А тут щось типу покривал на ліжка. Також великий вибір дуже. Ну, але мені щось хочеться легеньке, натуральне. Не знаю, оце гарно. Зелений. А, але двокольоровний. Подивиться, кольор гарний. Подивилася пледа, мені сподобався тільки той світленький з бавовни. От ще мені в юзку зелений сподобався. От, і я подумала, що той, що в юзку, мені, напевно, більше підійде. Тож я зараз погуляю, ще подивлюсь там дрібнички для кухні. І потім заїду в юзку, подивлюся ще раз той плед, можливо, його куплю. Дивіться, який гарний штучний бамбук я побачила. Він здалека виглядає як справжній. Подивіться. Листочки максимально якісно зроблені. І оці всі штучки нас здалека, здалеку. Виглядає як натуральний. Він дуже гарний. От. Але коштує. Він коштує десь біля 5000. Ой, ну це дуже, дуже багато. Але гарно. Клас. Я заїхала у відділ посуду. І насправді тут, як завжди, дуже багато всього. І дивіться, який класний виставковий зал зробили. Зараз туди підійду. От. Бо раніше тут була стінка. І були ці. Ну, просто стілажі з тарілками. До речі, подивіться, які класні бокали. Зелені. От, є такі ось. Ось такі. І ще такі високі я бачила. Клас, дуже гарний зелений. А, до речі, є ще синього кольору. Ось сині теж дуже гарний, насправді. Бачите, щось такі великі є. Якщо у вас все в синьому кольорі, вибирайте. Ось тут такі виставкові зали, гарні. Можна подивитися. Клас. Всякі тарілочки. Мені, до речі, оці дуже подобалися. Коли обирала, які купляти, думала ось такі брати, чи ті, які я купила. Ну, ці теж дуже гарні, але я не жалкую, мені ті теж дуже подобаються. Клас. Видно парковку. Якісь стени. Різні серверування були. От. Ой, дивіться, ще яку цікаву штучку я знайшла. Статуетка баранця. 14 тисяч. Якщо хтось відламав. Але виглядає дуже так прикольно, кольори класні. І трошки стрьомно. А ось щось таке, дивіться, класні штучки. Клас. Це чашка. Ой, дивіться, ще підсвічники, клас.
такому гарному стилі. Схоже, що сьогодні між українським і справді і як це, як Індія. Щось таке височне. Хочу дивитися, які гарні. Знаєш, наші ось такі тарілочки. Дуже-дуже гарні. Це, напевно, це ручна робота, не виглядає, наче ручна. Ще ось такі є. Так, да, це, напевно, якась фірма клас. Дуже гарні. І чашечки ще такі є. Теж прикольні. Хочу обрати якийсь тримач для серветок, для маленьких квадратних. Дивлюсь, мене оцей варіант зацікавив, наче непоганий. І ще мені сподобався ось такий чорний варіант. Бо в мене вони просто валяються, тут, до речі, є два види, ще ось такі. Просто валяються, а я хочу якось їх поскладати. Охайно, щоб вони гарно стояли. Різні підставки. Я думала, що буде щось дерев'яне, а ще ось такі. Оце, до речі, цікаво. Такі гарні. Напевно, мені це навіть більше подобається, ніж цей. Що ж, ще хочу взяти якусь овочечистку. Дивлюсь, обираю зараз. В мене є ось такого плану. От, вона непогана, але хочу ще типу такого, щоб можна було як на слайси щось нарізати. От, зараз обираю. Чи дивлюсь ножі, але в мене є, то я не буду купляти, але звернула увагу на ножиці, бо в мене звичайні ножиці не для кухні. І я думаю, можливо, взяти якісь спеціальні. Не знаю, щось подивлюсь, бо я щось не дуже них розбираюсь. І тут ще в цьому відділі є відкривачки і чеснокодушилки. У мене чеснокодушилка є, не буду купляти, а от відкривачку я б якусь подивилась, бо в мене, тут не знаю, не бачу, тобто дуже стара і вона вже по типу цього, але вона вже погано відкриває, вже затопилась. То подивлюсь якусь ще. Ще хочу подивитися якусь досточку, бо в мене тільки одна. А я хочу розділити так, щоб м'ясо різати на одній, а все інше на іншій. От, і хочу купити ще якусь. Обираю, не знаю, який розмір. Точно не круглу. І мені ось такі подобаються тут. Дуже гарний колір. Це, до речі, дубова. От. Ще ось такі тут є. Ще непогані, гарні. Так, оця, до речі, теж гарна. А ці вже бамбукові, здається. Ну, ці бамбукові. Ну, ще є ось така, як прорезинена, важка. Хотіла взяти ще скляну, але мені щось не подобаються розцвітки, малюнки, які тут є. Оця мені здалась непоганою, але я там заглянула всередину і дуже неякісний малюнок. От, але вони коштують дуже дешево відносно. Не знаю, мені щось не дуже подобається. От. Ще багато є пластикових, але мені щось пластик теж не хочеться, бо пластик ти коли ріжеш, він все-таки потрапляє до їжі в мікро-частички. Тому думала або дерев'яну, або вже скляну. А так як скляних мені не дуже вибір подобається, то виберу зараз якусь із дерева. Ще шукаю молоточок, бо мій вже все віджив своє.
От, і не знаю, брати кругленькі такі штучки або квадратні. Але тут, бачите, просто плоска така штука, а тут мілкі квадратики. А тут просто мілкі, мілкі і більш крупніші. Не знаю. А ще є ось така. Не знаю, яку вибрати. Дивлюся ще толкучку для пюрешки. Ось мені оця сподобалась з металевою ручкою, наче непогано. Потім ще є ось такий варіант. От, але не знаю, мені здається, коли дві стіночки, воно краще. І зараз ще третій покажу, ось такий з дерев'яною ручкою. Цей мені ще сподобався, він теж тут метал такий плотний. В епіцентрі вимкнули світло, хожу практично по темряві. Ой, коротше, потрошку набираю всяку мілочовку, яку хочу купити для кухні. Ну, воно, в принципі, все потрібне. От. І походу ще ходжу, дивлюсь, що є. І, можливо, мені ще щось треба, про що я не знала. Хочу ще зробити організацію в тумбі, там, де в мене прибори. І дивлюсь якісь бокси, які можна все це гарно скласти. От, треба зараз подивитися по розмірах, які в мене є, щоб все потім помістилося. Накупила собі всякої всячини, прийду додому покажу. Ще купила собі ось такі окуляри, тепер я гуляю по рандовому бренді. Зараз в планах в мене поїхати в Юз, подивитися на той клієнт, який мені сподобався. Скоріше за все, я його вже куплю. Приїхала до Юзку. Покажу, що тут є. Всякі подушечки, просто наволочки. Ось ця гарна. Вона така біжево-золотиста. Бачите, тут також синтетичні такі пледи. Їх дуже багато. Ну, є насправді гарні. Подушка оця гарна. Це приємно дуже. Так. Оця гарна, також мені подобається. Ну, оця дуже цікава теж. Ну, в епіцентрі всі на одні однотонні якісь. Тут більш цікавіші варіанти. Ось плед. Плед гарний. Ну, він дуже такий теплий. Ці подобаються такі кругленькі. Класні. Ба. Зелені. Оця гарна подушка. Дивіться, яка. Вона така прямокутна. Приємна. Зелена така. Проста. У нас така одна є, ми її Маї віддали. Вона любить такий синтетичний матеріал, м'якенький. Оця гарна, але вона рожева. Ця гарна. Тут прям такі рожевенькі, все зібралось. Такі, це теж гарні. Але вони теж такі, ну це не рожеве, це як коралове, напевно, щось таке. Ці великі. Оця, до речі, прикольна. Оце така, як наволочку я бачила. Така прикольненька. Що тут ще? Ось такі є. Покривальця. Ці, до речі, непогані. Такі світлі. Оця ще подушка, але вона велика. Величенька. Пішло. Ой, ось тут оця ще така теж цікава. Такі. Так, плід.
От я дивилася в інтернеті оцей. От, але він мені не дуже тут подобається. І ще здається оцей. Це мені сподобався. Це непогано такий. Я за ним приїхала, мені здається, що він прикольний. Зелений. Розмір 130 на 170. Зараз він по знижці. А я вже вдома, зараз покажу всі покупки, які я купила. Зроблю невеличкий огляд. В Юску я купила дві ось такі подушки. Мені вони дуже сподобались і по кольору, і по текстурі. І ще, що вони не квадратні, а прямокутні. В них ця наволочка, вона знімається, її можна буде попрати, якщо треба. А всередині просто синтетична подушка. Ось раз. Це я так просто кинула, потім вже застелю гарно все. От, далі, мене от, бачите, дофіга пакетів вийшло. Купила сіль для посудомийки, вона була по знижці, 3 кг, тому взяла цілий ящик, бо виходило набагато дешевше. Далі оцей плед, який я показувала в Юску. В общем, він мені сподобався, я теж його взяла. Зараз розгорну трошки. Все таке гаряче, на вулиці жаріща, і все нагрілось. В общем, ось такий він. Зелений, і тут ось такі от штучки. Як на мене, дуже гарний. Зелений колір такий прикольний, і він не колючий. Він такий прям, як бавовна. От, в общем, ось так. І подушки, мені здається, з ним теж сочетаються дуже прикольно. Далі я купила ось такі бокси, один довгий і два поменше, це піде, зараз покажу куди, так, і ось такі ще бокси купила сірі, також два трошки менші і оцей. Вони підуть в мене от сюди, тому що в мене тут трошки безлад, отут все розкидано, хочу тут організувати простір, щоб не було так сильно кидано, так, і ось сюди також піде, тут теж у мене все валяється, а хочу якось гарно все скласти. Ще я купила ось такий маленький судочок, це для ліків, бо ми лікуємо май, і коротше вони всі валяються, я хочу їх скласти, щоб вони лежали в одному місці, якось згрупіровано. Так, показую далі. Я вибрала ось таку досточку, вона з дуба. Вона не дуже велика, але така. І по кольору мені сподобалась, і така масивна, прикольна. Наступне, що я взяла, це ось такий тримач для серветок. Я обирала між сріблястим і чорним, і подумала, що чорний буде краще виглядати. Він такий нейтральний, прикольний. І тепер саме цікаве, дуже багато всього, ціла куча всього. Коротше, взяла молоток, бо мій вже старий, пооблазив, і хотіла якийсь новенький, ось такий. Взяла відкривачку також, тому що в мене відкривачка вже пішла по одному місцю. Ось така. Думаю, що по ідеї вона повинна бути зручна. От. І ще ось тут є такі штучки теж для відкривання. І от ручки, вони дуже такі приємного, з такого приємного матеріалу, пластику якогось класу. Ще я взяла ось такі зелененькі ножиці для кухні, тому що в мене просто звичайні. От, а хотіла якісь саме для кухні. Ось такі вибрала. От, взяла толкучку для пюрешок з такою дерев'яною ручкою. От вона така дуже масивна, такий наче плотний метал прикольний. І взяла ось таку от овочечистку, от, щоб можна було, ну, чистити овочі або робити слайси там з кабачка чи з чогось такого. Так. І остання моя покупка – це ось такі от капсули для посудомийної машини. Бо в мене вже закінчується, і, коротше, а вони були по акції, то я взяла все по акції. Тут 60 капсул повинно бути.